Big Screen Chat – відеочат на великому екрані. Відеодзвінки з друзями, рідними, колегами чи однокласниками останнім часом стали нормою. Іноді це зручніше робити на великому екрані, наприклад, телевізора. Втім, деякі технології для трансляції вмісту екрана спричиняють поганий зв'язок, що руйнує задоволення від спілкування. Завдяки Galaxy S21 Samsung пропонує користувачам рішення. Подивіться це відео, щоб дізнатися, як зробити ваш наступний відеодзвінок кращим і якіснішим на великому екрані. Останнім часом зросла популярність групових відеодзвінків і онлайн-навчання. Щодня все більше людей проводить час за відеодзвінками зі своїми друзями чи колегами. Транслюючи екран свого смартфона на більший екран, скажімо, телевізор, ви зможете насолодитися реалістичнішим спілкуванням, ніби в реальному житті. Звісно, наявні технології вже дозволяють нам перемикатися між екранами смартфона і телевізора, але звук нормально працював тільки з мобільними приладами. Було складно усунути відлуння під час відтворення звуку через телевізор. Ефект відлуння виникав, коли голос співрозмовника відтворювався через динаміки користувача, а потім передавався назад через мікрофон. Коли таке траплялось, то голос співрозмовника повторювався знову, спричиняючи незручність. Але ми пропонуємо рішення. Для цього необхідно зробити стабільну затримку між пристроями. Для сервісів зовнішнього підключення пристроїв, як то трансляція екрана, це було проблематично зробити через затримки між пристроями. Galaxy S21 здатен впоратись з відлунням навіть у випадку затримок, покращуючи якість дзвінка і водночас транслюючи звук через динаміки телевізора. Саме тому тепер можливе реалістичне спілкування.